купити доларів по 12 чи 13 гривень. Ми з вами їх за такі гроші купити не можемо. А пропонують долари зараз за 15.50, за 16 гривень і так далі. І ми насправді не знаємо, по якому курсу їх рахувати. І от я заходжу зараз в магазин, хочу купити своїм дітям м'ясо, і що я бачу? Те м'ясо, котре колись коштувало 50 гривень, сьогодні коштує 70 гривень, 75 гривень, 79, тобто фактично 80. Це мало не вдвічі зросла ціна основних продуктів, слідом за тим, як практично вдвічі за останній рік зріс курс долара. І всі бізнесові структури, які зараз діють на Україні, вони повинні закладати в себе не тільки цей новий підвищений курс долара в свої ціни, а вони повинні закладати абсолютну нестабільність і відсутність чіткого бачення, що скільки буде завтра коштувати. Значить, вони дають націнку, що називається наперед, з походом там в півтора рази, в два рази, для того, щоб не прогоріти тоді, коли долар здійснить черговий крахоломний, розумієте, стрибок. Коли це таке було, щоб помаранч коштував 17 гривень, в екомаркет, в економний маркет заходжу я купити апельсинку дитині і бачу, що написано «акція». По 16 гривень 90 копійок коштує помаранч, розумієте, кілограм, який колись коштував півтора роки тому 6 гривень чи скільки там, менше ніж яблуко. Де таке бачено? Це що, повернули з часи Совєтського Союзу найгіршого моменту товариша Горбачова? Не було за 23 роки незалежності України такої ситуації з валютними курсами, яка є на теперішній момент. Не було такої ситуації ніколи. І бачимо, що уряд і керівництво Національного банку, вони зробили собі із військових дій, які насправді формально нібито не ведуться на сході України, просто відговірку по всіх питаннях. Чого падає курс? Ну війна ж! Чого не платять людям зарплату? Ну війна ж! Чому державних службовців посадили на половину заробітної плати уже ціле літо? Люди не мали можливість ні відпусток мати, не мають можливість, по суті, дітей у школу зібрати, купити все необхідне. Та теж війна. Слухайте, так яка ж війна? Ви ж говорите, що війни нема. Ви ж говорите, що у вас якась антитерористична операція. Ви ж говорите, що навіть в цій антитерористичній операції настало якесь перемир'я. Ви ж приймаєте закони про те, що ватажки терористів зараз будуть обиратися суддями, що вони є люди спеціальні, вони є окремі, у них є окремий статус, вони будуть обирати себе суддями, призначати себе прокурорами, проголошувати себе народною міліцією. Розстрілює зараз на Луганщині ця народна міліція десятками людей, українців, по розстрільних списках. А пан Порошенко збирається надати цим людям статус міліціонерів і може ще платити заробітну плату із державного бюджету України. Так який же може бути курс долара, якщо такі речі творяться, як прийняття законів від 16 вересня, які сказали, що у нас є...